І ще одна важлива міжнародна подія дня – юридичний двобій у Гаазі. Україна проти російської брехні. У Міжнародному суді ООН нині відбувся другий день слухань у справі позову Києва проти Москви щодо геноциду. Україна намагається довести, Росія збрехала про те, що українська влада чинить геноцид проти свого ж народу і, відповідно, вигадала привід для повномасштабного вторгнення. Якщо це визнає Фемідо, то Україна матиме важелі впливу в усіх подальших судових процесах проти Московії. Цей позов безпрецедентний. Аргументи українських представників слухала Христина Катерина. Брехня до Гааги доведе. Московія вкотре витерла ноги об міжнародне право, а тепер мусить за це відповідати перед Міжнародним судом ООН. Другий день поспіль у Гаазі розглядають позов України проти Росії у справі щодо геноциду. Нині виступає українська сторона. Вітчизняні представники доводять, Російська Федерація спаплюжила Конвенцію про запобігання геноциду, коли вторглася до України 24 лютого. Росія веде війну проти моєї країни в ім'я цієї жахливої брехні. Нібито Україна коїть геноцид проти власного народу. Ця брехня є для Кремля приводом для агресії та завоювання. Москва не надала жодних достовірних доказів. Вона не може. Насправді Росія перевернула конвенцію про геноцид із ніг на голову. Міжнародна спільнота ухвалила конвенцію про геноцид, щоб захищати. Москва посилається на конвенцію про геноцид, щоб знищувати. Позов проти Росії Україна подала за два дні після початку Великої війни, 26 лютого. Київ обрав кмітливу тактику. Звинувачує РФ-ю не в самому геноциді українців, бо поки що цей факт довести украй складно. А в тому, що Москва неправдиво звинуватила Україну в геноциді проти свого ж народу. Адже саме байками про винищення українців на Сході Путін виправдовував своє повномасштабне вторгнення. Світ був шокований, коли Росія почала повномасштабне вторгнення до України у лютому 2022 року. А кроки, кульмінацією яких стало таке зухвале застосування сили, передбачали не лише нарощування військ довкола України на кордоні з Росією та Білоруссю. Їм передували 8 років побудови штучного виправдання так званої спеціальної військової операції Путіна. Звинувачень України в тому, що вона чинила геноцид на Донбасі, якому треба запобігти і за який треба покарати. Це не були лише риторичні звороти, як хоче переконати Кремль. Попри 8 років нісенітниць про київський режим, хунту і нацистів при владі, напередодні представники Росії влаштували у залі суду виставу. Почали заперечувати слова Путіна та інших високопосадовців. Мовляв, закиди про геноцид на Донбасі насправді не були причиною війни, а всього лише стилістичними зворотами. Втім, адвокати України чітко наводять беззаперечні докази. Цитати кремлівських чиновників задокументовані від 2014 року. На додачу нагадують, саме Росія зараз вчиняє військові злочини, знищує критичну українську інфраструктуру й убиває цивільних, підриває ГЕС, депортує українських дітей та блокує порти. Всередині Росії про чітку мету повномасштабного вторгнення говорять відкрито на найвищому рівні. Але в цьому суді Кремлю незручно це повторювати. Тут він ховається від правди. Вчора ви також прослухали історію про київський режим і неонацистів, які погружували людям на українському сході. Це ще одна брехня, але вона підтверджує важливий момент. Суперечка існує, хоч Росія це і заперечує. Тому ця справа повинна бути розглянута по суті. Московія не стоїть над законом. Вона повинна бути притягнута до відповідальності. Україна закликає Міжнародний суд визнати, Росія перекрутила тлумачення геноциду і зловживає конвенцією. Київ також просить Феміду встановити, Московія не має законних підстав проводити заходи на території України, буцімто для запобігання геноциду. Справа безпрецедентна. Таких Міжнародний суд ООН не розглядав ніколи в історії. Не бачена досі й кількість держав, які беруть участь у слуханнях. Окрім Росії та України, ще 32 країни, які також матимуть слово. Усі вони на боці Києва.
Кричущі факти цієї справи свідчать про серйозну небезпеку того, що Росія може дозволити собі підривати благородні цілі – конвенції про геноцид. Стаття 9 відводить суду вирішальну роль у цьому питанні. Не лише тоді, коли держава поплюжить конвенцію, скоюючи геноцид, а й тоді, коли вона неправильно тлумачить її, невірно застосовує положення або неправдиво заявляє про виконання своїх зобов'язань, тоді як насправді завдає непоправної шкоди сусідній державі та народу. Слухання триватимуть до 27 вересня. Після цього суд повинен вирішити, чи приймає він скарги України та чи має повноваження розглядати справу по суті. Якщо Феміда юридично підтвердить, що Росія напала під надуманим приводом, то це полегшить усі подальші судові позови проти Москви. Київ уже заявив, вимагатиме від країни-терористки репарацій за всю завдану шкоду. Про яку суму йдеться, поки невідомо. Та за попередніми оцінками Світового банку, збитки внаслідок російської агресії становлять 411 мільярдів доларів. І це лише станом на літо 2023-го. Христина Катерина, «П'ятий канал». Знущалися та погрожували чоловіку. ДБР розпочало розслідування щодо інциденту у Самбірському ТЦК на Львівщині. У соцмережі поширили відео. На ньому чоловік у формі б'є потерпілого та розмахує зброєю. Громадянин родом із Харкова запевняє, що його утримують уже 6 днів. За фактом відкрили кримінальне провадження. Працівники ДБР розпочали розслідування інциденту в одному з військкоматів на Львівщині. Відео, на якому двоє військових знущаються з чоловіка і погрожують йому зброєю, з'явилося на одному з телеграм-каналів. Попередньо подія сталася сьогодні у приміщенні Самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями і застосуванням зброї. Працівники ДБР на місці події встановлюють усі обставини інциденту. Щонайменше 6 людей загинули у Куп'янську на Харківщині. Росіяни обстріляли автомобіль волонтерів, які евакуювали населення. Фахівці продовжують діставати тіла з річки поблизу та зі знищених автівок. Про це інформує начальник слідчого управління поліції області Сергій Болвінов. Зі слів очільника ОВА Олега Сінігубова, москалота поцілила керованою авіабомбою по місту. Вночі ж росіяни тричі вдарили ракетами по Холодногірському району Харкова. Спалахнула нежитлова будівля, минулося без постраждалих. Напередодні загарбники цілили по області з авіації та артилерії. У Вовчанську побитий дитсадок, понівечений паркан та дитячий майданчик. Через обстріл корабельного району Херсону поранені три місцеві жительки. Вони були неподалік аграрного університету. Саме цей заклад обстріляли загарбники після 3-ї години дня, повідомляє обласна прокуратура. Окупанти протягом дня кілька разів гатили по місту та околицях, поцілили по міському тролейбусу, закладу освіти та медичній установі у передмісті. Внаслідок влучання також зайнявся склад. Є загиблі та поранені. Докладніше – Валентина Федорчук. Вранці росіяни обстріляли корабельний мікрорайон Херсону. Під вогонь окупантів потрапив тролейбус. Двох пасажирів ушпиталили з пораненнями. Одного з них урятувати не вдалося. Від отриманих травм помер у лікарні. Водій тролейбуса згадує, вибух був потужний. Ворожий снаряд пролетів біля нього. Позле мене теж лупануло. І ще два. Ну, штуки, мабуть, чотири точно. У мене був один ранений. І з іншої сторони там один ранений. Ще один, да. Він там йшов, не знаю, йшов з тої сторони. Скоро всіх увезла. Поряд із тролейбусом перебував старший сержант поліції Сергій Тарчинський. Він мав бойовий досвід і став на захист країни ще у 2014 році, але отримав смертельне поранення у мирному Херсоні. Загинув правоохоронець 49-річний, який дуже сумлінно і довго виконував обов'язки, допомагав в різних гарячих точках, як миротворець, був у Іловайському котлу, там також захищав батьківщину, але, на жаль, життя забрав снаряд, який росіяни випустили по місту Херсон. Від самого ранку під ворожий обстріл також потрапила психіатрична лікарня у передмісті Херсону. Ще один снаряд росіян влучив у складські приміщення. Там зайнялася пожежа.
Вогнеборці протягом кількох годин приборкували полум'я. Пожежу ліквідовано. До гасіння залучалось 19 рятувальників та 4 одиниці техніки. За останню добу окупанти відкривали вогонь по Херсонщині 95 разів. За минулу добу багато поранених, є загиблі. Вчора вночі ворог почав обстрілювати Херсон, Камушани. Там в Камушанах загинула людина та одна людина поранена. В Херсоні також одна людина, на жаль, загинула, ще жінка поранена. Загалом 14 людей за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії. Троє з них, на жаль, загинули. За даними військових, московити гатять по Херсонщині зі всього наявного озброєння. За добу випустили понад 430 снарядів. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. Одна людина загинула і кілька поранених у Львові. Внаслідок нічної ворожої атаки шахедами поцілили окупанти по промисловому складу. Там виникла велика пожежа, яку гасили кілька годин поспіль. З-під завалів рятувальники витягнули людей. Докладніше про наслідки атаки розповість Анастасія Єрмоловська. Львів'янка Вікторія з досвіду на вулиці приїхала подивитися, що сталося з її офісом. Він розташований поряд зі складами, які зайнялися внаслідок влучання ворожого дрона. Але рятувальники туди не пускають. Пожежа дуже потужна. Старі вікна були, і самі вікна на коридорах трохи повилітало. Видно було, що розбивали, то там прибирають, бо дуже багато осколків. Я не думала, що я буду просто на вулиці стояти, чекати, і не факт, що сьогодні попаду на роботу, то вирішила ковдру взяти, бо дійсно дуже холодно. Тарас Леськів напередодні залишив біля складів своє авто. Чи вціліло, не знає. Воно в ремонті там було. Я хочу її забрати, але, на жаль, не пускають. Ми вже вийшли біля кільця там. Нас вже пішочком сюди прийшов, вже поліція не пускала. Загалом під час нічної атаки щонайменше 3 безпілотники влучили у промислові склади. Там зберігали гуманітарну допомогу, побутову хімію та вікна. Від ранку протягом кількох годин із вогнем боролися понад сотня рятувальників, але приборкати його було нелегко. Складність засідання полягає в тому, що на даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і складнює гасіння. Зважаючи на сильний вітер, який теж присутній, це все сприяє збільшенню площі пожежі. Кілька людей опинилися під завалами. Звідти рятувальники витягли тіло 32-річного працівника підприємства. Ще одного постраждалого, 26-річного чоловіка, який під час атаки перебував на складі, ушпиталили з травмами. Лікарі діагностували у нього забій легень та перелом. В подальшому ми проведемо оперативне втручання, стабілізуємо перелом, активізуємо, вертикалізуємо пацієнта і будемо далі спостерігати. За попередньою інформацією військових, у напрямку Львівщини летіли 18 ворожих шахедів. 15 із них збили сили протиповітряної оборони. Спілкувався з керівником Карітасу. Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Уламки шахедів упали в Червоноградському районі Львівщини. На місці працювали вибухотехніки. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.